Початок року на розсуд кожної школи окремо. Українська освіта потроху відмовляється від протокольних заходів, нудних сценаріїв і уніфікованого одягу. Вчителі дозволяють собі бути розкутими і врешті стають більш людяними. 1 вересня цього року припало на вихідний. Минулим разом у подібній ситуації діти йшли до школи у неділю, без обговорень. Тепер заклади обрали різні варіанти. Десь 1 вересня влаштували урочисте свято або розваги. І не обов'язково вранці. В інших закладах об'єднали День знань і початок навчання. Рік розпочали з понеділка. Різноманітні і формати – від більш традиційного першого дзвоника до квестів і пікніків. У школі селища Волоське цього року прославилися вчителі. Вони підготували сучасний танцювальний флешмоб. Витанцювали всі, незалежно від віку. А відео зняв і розмістив у соцмережі староста Волоського Андрій Пінчук. У 62-й школі Дніпра 2 вересня влаштували благодійну акцію на допомогу онкохворим дітям. Тут відмовилися від букетів, натомість створили квітуче дерево із паперових квітів. Квітку отримав кожен, хто кинув у скриньку гроші. Також були майстер-класи та, головне, імпровізований патріотичний флешмоб. Діти і батьки подробиць заздалегідь не знали. Їх лише попросили принести до школи жовтий і синій картон. Після звичайного першого дзвоника і почалися сюрпризи. Дітям роздали аркуші картону, посередині групи з'єдналися таким чином, щоб вийшов прапор України. Ми дуже багато працюємо в патріотичному напрямку, і тут ми теж вирішили створити такий патріотичний флешмоб. І отримали доволі такий добрий результат, тому що батьки підходили і дякували, що ось таке різновид Дня знань у нас з'явився. У 12-й гімназії «ГАРТ» не закінчився зовнішній ремонт. Фасад утеплюють за європейською програмою енергозбереження. Але від прийому першачків саме у шкільному дворі вирішили не відмовлятися. У закладі цього року три перші класи, а це більше 90 нових учнів. Усіх школярів зустрічали діджеї та справжній військовий оркестр Національної гвардії. Але грали музиканти не бравурні марші, а гімн України та сучасні хіти.